Вітаю, час новин. В програмі «Очі» ви дізнаєтеся найцікавішу інформацію, яка сталася 17 грудня. За мить дізнаєтеся про таке. Окрім заступників, садовий отримав і різків подарунок на свято Миколая. Це моя персональна відповідальність, тому ці люди відповідають фаху. У Львові виготовлятимуть дозорбе для НАТО. Сьогодні нашу техніку дивляться як на висококачественний продукт. Львівські копи спробували себе в ролі чудотворця. Отут. О. У міськраді сформували виконком, а Андрій Садовий отримав заступників. Відтак правою рукою міського голови став Віктор Пушкарьов, заступником з питань розвитку Андрій Москаленко. Питаннями економіки та містобудування відтепер займатиметься Ростислав Дацьків. Обирали посадовців, на відміну від обласних колег, не таємним, а відкритим голосуванням. Втім, частина міських обранців не задоволена таким рішенням. Тож, як обирали та голосували – далі в сюжеті. Зранку під стіни ратуші приїхали перевізники. Після декількох мітингів під Львівською облрадою вирішили й міським депутатам нагадати. Не хочуть вони полишати район Привокзальної, бо, мовляв, турбуються про гаманець пасажира. Хоча, ймовірно, причина у втраті прибутків. Це ж удари по кишені, в першу чергу, незахищених верств населення. І студентам вдари, і пенсіонерам вдари. Ну як доїхати до дачі чи доїхати там до іншого? Тобто це пенсіонер мусить мінімум два рази пересідати. Депутати перевізників вислухали і запевнили. У складі комісії при облдержадміністрації є й представники міськради. Над вирішенням цієї проблеми наразі працюють. Потім обранці взялися розглядати заяву про провальну роботу нинішнього уряду. Після довгих дискусій заяву в цілому погодили. Втім, іще допрацьовуватимуть. Дійшли до цього, до рішення проголосувати нашу заяву на сесії Львівської міської ради з правками, щоб провели, зараз ми якраз йдемо пропрацьовувати ті правки, щоб провели перевірку всіх міністрів за всі часи після Революції Гідності, які при владі були міністри від різних політичних партій. Опісля довгих дискусій перейшли до порядку денного. І для початку продовжили на рік програму підтримки учасників антитерористичної операції. Найперше візьмуться за створення центру допомоги учасникам АТО. Фінансовий обрахунок ми оглядаємо приміщення, де міг би створюватись такий центр. Це був би єдиний центр, де би зосереджувалися не лише фахівці, які би допомагали учасникам бойових дій, а це було б місце, де могли б спільно працювати і громадські організації, і благодійні фонди. Окремі ратушняки отримали подарунки від Миколая. Громадські активісти принесли до сесійної зали різки для мера та кількох його підлеглих. Сьогодні ми вирішили також зробити таку певну знакову акцію, знову принести різки, як нас просив передати Святий Миколай. Тому що, ну, насправді, зрушень в боротьбі з незаконними забудовами, зі свавіллям забудовників суттєвих не сталося. І найголовніше питання порядку денного сьогодні – заступники мера. У підсумку 43 депутати натиснули кнопку «За» і обрали помічників Садового. Втім, частина обранців заявила, перед тим, як погодити кандидатури Віктора Пушкарьова, Андрія Москаленка та Ростислава Дацьківа, потрібно було їх обговорити. Згідно закону, саме міський голова має право пропонувати ці кандидатури, але він мав би організувати конкурс. І лише після відбору, після фахових, скажімо так, обговорення фахових ділових якостей людей, їхньої біографії, після вислуховування, можливо, претензій до них з боку і депутатів, і громадськості, ми би готові були вже голосувати за ці кандидатури. Заступники міського голови – це є прерогатива міського голови, це моя персональна відповідальність, тому ці люди відповідають фаху, здібностям і талантам, щоб працювати на тих відповідальних посадах, власне, тому я їх і запропонував. А ще на сесії вирішили вкотре позичати гроші, аби добудувати трамвай до Сихова. Це на питання додаткових 6 мільйонів євро. А наостанок депутати заборонили продавати та використовувати у Львові піротехніку. Заборона діятиме впродовж 2 місяців. Ірина Мочульська, Василь Скопок, програма «Очі» на Львів ТВ. Дозорбе вдосконалять до натівських стандартів. Український бронетранспортер допомагатимуть виготовляти чеські підприємці. Про співпрацю з іноземною компанією у Львові домовилося керівництво «Укроборонпрому». Тепер чеські експерти не лише консультуватимуть, а й допомагатимуть із необхідним технічним обладнанням. Така співпраця гарантуватиме те, що техніка матиме натівські сертифікати і її зможуть використовувати армії країн-членів Альянсу. Партію оновлених бронетранспортерів представлять уже навесні. За цей час потужність підприємства збільшать, тож обіцяють виготовляти півсотні дозорів на місяць.
Нам нужны партнеры, которые помогут нам пройти максимально быстро этот путь, помогут нам сертифицировать, пройти сертификацию нашей техники по стандартам НАТО, помогут нам пройти испытания на полигонах. Она будет унифицирована по многим моментам, там, по радиосвязи, по вооружению, то есть по калибрам і так далі, і так далі, і так далі. Український концерн довів, що він може не лише ремонтувати техніку, а й виготовляти її. Ми довели, що ми можемо постачати техніку в армії НАТО і довести її до стандартів НАТО. Тож ми готові до співпраці з «Укроборонпромом». Міністр оборони звільнив та позбавив звання начальника міського квартирно-експлуатаційного відділу. Останнього вчора правоохоронці спіймали на хабарі у 15 тисяч гривень. Про це Степан Полторак написав у своїй сторінці у Фейсбуці. Також підполковника Збройних сил Олексія Кресевича позбавили пенсії і грошової компенсації. Міністр наголосив, що такий вчинок поплюжить офіцерські погони і запевнив, компромісу з хабарниками в армії не буде. Нагадаємо, вчора у Львові затримали військовослужбовця під час отримання хабаря. 15 тисяч гривень начальник КЕЧу вимагав у забудовника. За це погоджувався підписати акт передачі квартир для військових та учасників АТО. Правопорушнику загрожує від 5 до 10 років за ґратами. Прийняв рішення позбавити військового звання та звільнити з військової служби без набуття права на отримання грошової допомоги при звільненні та пенсійного забезпечення керівника квартирно-експлуатаційного відділу Львова, якого вчора було затримано за вимагання та одержання неправомірної допомоги. У Львівській облраді уже втретє намагаються сформувати проект регламенту роботи депутатів сьомого скликання. Спеціальна комісія сьогодні вчергове зібралася, аби обговорити зміни та внести в проект документу поправки. Переглядали кожен пункт проекту регламенту. Комісія вирішила, чи не усю діяльність депутатів висвітлюватимуть на офіційному сайті Львівської обласної ради. Відтак можна буде моніторити, хто з депутатів відвідував сесію, а хто її ігнорував, або ж за які питання віддавали голоси. Таку інформацію для загалу оприлюднюватимуть на сайті уже за два дні після скликання. Втім, які б виправлення не вносила комісія нині, останнє слово за депутатами. Кінцеве рішення буде прийматися на сесії обласної ради, але є профільна комісія з питань регламенту, вона повинна їх дослідити. І фактично голова профільної комісії буде доповідати регламент, як фактично автор регламенту, але враховуючи пропозиції абсолютно різних депутатських політичних фракцій. Охоронці порядку перевтілилися в чудотворців. Сьогодні львівські копи відвідали декілька сиротинців, аби подарувати дітлахам іграшки, солодощі та необхідні речі. У цьому дитячому будинку рідко буває так людно. Сьогодні до малечі завітав Святий Миколай з гостинцями. Діти радіють подарункам, показує свою нову іграшку і ромчик. На гостей у формі хлопчик чекав вже давно, розповідають вихователі, адже його тато нині воює на сході країни. А мама померла ще рік тому. Хлопчик готувався зустрічати гостей по-особливому. Унички, тіку і да, унички. Дитячі вдячності не було меж. Малеча тішилася новими забавками, а розібратися із складними конструкторами їм допомагали самі копи. Патрульні зізнаються, вони на мить самі відчули себе дітьми. Ти була чемна того року? Була чемна? Так. А подобається тобі ляля? Так. Так. Я зараз буду витягати, буду з нею бавитися. Кожна дитина приносить тобі якийсь позитив і, в принципі, це такий заряд енергії і хорошого настрою. Окрім подарунків, дітлахи мали змогу на кілька хвилин перетворитися на справжніх поліцейських. Включай сирену один раз отут. Нажимай отут, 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 отут. О! Привезли конструктори такі, скажімо так, для загального розвитку. Тут конструктори, ляльки та підгузники для найменших вихованців. Окрім цього, полісмени подарували сиротинцю ящик медикаментів та пеленальний столик. Гроші на подарунки патрульні збирали поміж собою. Принести якусь радість цим дітям, так як в них немає батьків, а свята йдуть. Все-таки діти – це наше майбутнє. Свято вдалося, переконані поліцейські. Адже дітлахи, окрім подарунків, покерували автомобілем та ще й поганяли футбольного м'яча разом із копами. Кожен пам'ятатиме своє. Скажи. Ой. Діти розвиваються, бачите, машини побачили наживо, міліцейські, мігалки, то ми гуляємо на території, в принципі, ми ходимо за межі, але так, знаєте, не завжди їде поліцейська машина. У дитячому будинку 37 вихованців, усі дітлахи тут потребують батьківського тепла. Сьогодні ж вони відчули, їх люблять і вони не самотні. Папа. Олена Ровенчук, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».
Свічка заради життя. Відомі львівські музиканти, яким вдалося підкорити серця українців та іноземців своїми композиціями, сьогодні спробували себе в іншому амплуа. У свічковій мануфактурі виготовляли фігурки із парафіну. До свят ялиночки та спіральки на Бодень розфарбовували звичайні. Якщо з одним завданням впоралися на ура, то техніка нанесення кольорової гами вдалася не одразу. Відтак у веселій компанії творили маленькі шедеври ручної роботи. Частину коштів із кожного вироби організатори віддадуть на благодійність. Скрипаль Олександр Божик, пікардійці, співачка Оксана Муха, одягнувши фартухи, одразу взялись до роботи. Митцям підготували матеріал, їхнє завдання – надати парафіну форму. Добре. У Володимира Якимця із пікардійської терції майбутня свічка – різдвяна, у формі ялиночки. Свій перший восковий виріб створив за декілька хвилин. Головне, я думаю, перед тим просто подумати, як це має бути на вигляд, що ти хочеш, щоб там було. Ну і якої форми. А все решта, все дуже просто. 5 хвилин і готово. Для співачки Оксани Мухи свічка – це символ родинного тепла та злагоди. Завжди, коли хтось приходить і ми маємо вечерю, завжди горить свічка. Це батькова традиція, він мені бачає свого роду оберіг, очищення також. За робочим столом і співанки. Ой, легем єден парубок, робить з мене сміхи. І, звичайно, жарти. Нічого, трошки гаряче, не так страшно. Нас діти роблять. Я тільки через те, що я вас... Ні, в нас тут весь час, ще, до самого краю. Ви не скрипці не граєте, вам нічого страшного не буде. Юля, я тебе не... Роботу львівських митців координували майстрині. Запевняють, такі свічки можна зробити і в домашніх умовах. Такі кубики і парафін, то собі вдома можна стопити, так само закидати в ті форми, що ми продаємо, і гноти там є, і так само зробити собі в домашніх умовах свічку можна. Не лише мануфактурну, а й звичайну свічку можна зробити цікавішою. До прикладу, уже готовий виріб занурити у гарячий кольоровий парафін. Мінімум зусиль і на вашому святковому столі ось така весела красуня. Щаслива свічка, ароматизована або у формі мандарини чи Санта-Клауса, який би виріб ви не обрали до різдвяних свят, гривня із кожної реалізованої одиниці – це нове обладнання для педіатричного відділення місцевого ОХМАДИТу. Протягом осіннього циклу ми зібрали близько понад 35 тисяч гривень. Я думаю, що час покаже, це все залежить теж від активності львів'ян і гостей Львова. Скільки продамо свічок, стільки коштів ми ОХМАДИТові перерахуємо. Для себе чи в подарунок ваша покупка може врятувати комусь життя. Тетяна Дієк, Антон Лакіза, програма «Очі на Львів ТВ». Це всі новини на цей час. Стежте за нашими інформаційними блоками, аби знати найцікавіше. Усі відеоматеріали матимете змогу переглядати у нас на сайті Львів ТВ. На все добре.